З Вавилону прийшли до нещасних людей. А ти щаслива? Волхви притулилися до дверей, як туляться до могили. Хто до печери відсуне камінь, розбинтує пораненим блащаницю? Сатана в мережі щитує дані. Він обирає собі столицю. Танцюй, Марія, пригортай ягнятку. Танцюй, повноводні сьогодні ріки. Богу синами платять податки. Та й звідки син у старого чоловіка? Танцюй, Марія, пригортай дитинку. Вийди за нього живим, щасливо. В любові юдейки нема провини. Тирсою з неба падає злива.